Пан Сергію, розкажіть про сьогоднішній обстріл Одеси. Я так розумію, летіла балістика, традиційно припортова інфраструктура. Чи були ще якісь пріоритети у ворога? Дійсно, сьогодні «Іскандер-М» – це попередня інформація, я думаю, що вона підтвердиться. На жаль, це традиційне озброєння, боєприпас, яким ворог максимально намагається при застосуванні обстрілювати цивільну та припортову інфраструктуру. Сьогодні це відбулося, і вже, на жаль, традиційно ворог використовує також бойову частину касетного типу, тому спочатку дехто подумав про те, що було влучено цю ракету. На жаль, не так. На жаль, касетні ці боєприпаси розсипалися, ці уламки, вони розсипалися в припортовій інфраструктурі, також було пошкоджено цивільне судно, яке працює за експортно-імпортними маршрутами нашої держави, які забезпечені силами оборони, перш за все військово-морськими силами Збройних сил України. Країна, прапор країни Антігуа, четверо людей постраждали. Сподіваюся, що цей список не поповниться постраждалими, тому що там є певні руйнування від цих уламків ракети. І зараз ще, ну, скажімо так, уточнюються певні дані. Усім чотирьом громадянам надано відповідну медичну допомогу. Правоохоронці це всі цивільні, пане Сергію, я правильно розумію? Так, всі цивільні. Всі цивільні, тому що ми розуміємо прекрасно, що зараз будуть писати про військові причали, писати про там морські екіпажі, про морські дрони. Ну, те, що Росія традиційно бреше і намагається доносити до світової спільноти. Зрозуміло, ніхто не вірить. І ще раз кажу, що це цивільне судно, бачимо прапор який. Тобто, швидше за все, було завантаження нашим українським агропромисловим збіжжям і мало рухатися за відповідним маршрутом. Сподіваюся, що ті уламки, які пошкодили корабель, вони не будуть значними. Ну і правоохоронці фіксують черговий воєнний злочин. Ясно, що росіяни дуже лютують через те, що наш морський коридор, він працює, і нам все-таки вдається українське збіжжя доставляти за кордон морським шляхом. Наскільки в пріоритеті для ворога, зокрема, і обстріли того зернового коридору в тому числі. Ну, наскільки це помітно по тому, які шахеди літають, між іншим? Ну, власне, ми говоримо про те, що існують маршрути відповідні, і цей коридор, він вже, як я сказав, не є суто зерновим, він є експортно-імпортним, тому що до українського експорту додався імпорт, і ті показники, до речі, буквально президент напередодні говорив про здобутки цього коридору, цих морських маршрутів, і бачимо, що от ворог навіть на такі речі реагує. Звичайно, це співпадіння, тому що такі удари плануються завчасно, і в принципі це вже за крайні дні другий такий обстріл, коли ракета, вірніше, її уламки влучають в даному випадку у те судно, яке знаходилося у припортовій портовій інфраструктурі на тих локаціях. Тому що пам'ятаємо, що кільканадцять днів тому було пущено авіаційну ракету, яка, наскільки мені відомо, вона теж там уламки певні були, розлетілися, і в територіальних водах Румунії це судно було пошкоджено. Тоді цей товар йшов на Єгипет. Знову таки, от тут було суто зерно українське, яке мало годувати тих людей, які його потребують. Тому, ну, ми знаємо, що Єгипет є в цьому плані один з таких крупних імпортерів українського зерна. Тому бачите, що ситуація, вона дійсно є такою, що ворог лютує. Пояснювати дії терориста, стрілює суто цивільні там інфраструктурні об'єкти, інфраструктурні локації, я думаю, що немає сенсу, тому що терорист є терорист. Тут відповідь може бути лише одна. Терористу треба давати по зубах, і якщо у вас в руках є топорець, то тим топорцем треба, звичайно, ворога бити. Сподіваюся, так воно і буде відбуватися. Останнім часом Одещина зазнає, коли повітряні атаки, це здебільшого шахеди все-таки різних типів там, так? І чи все-таки це зараз більше ракетні атаки? Ну, дивіться, ракети зараз ворог масово не використовує. Він знає, що балістика – це те, що, на жаль, сьогодні не перехоплюється. Відповідно, тут у нас на півдні то використовує такі точкові удари. Це суто цивільні об'єкти, намагається вражати об'єкти також енергетичної інфраструктури. А по шахедах, да, бувають, ну, скажімо так, певні оперативні паузи, ну, давайте військовою мовою будемо вже користуватися. Це коли, наприклад, Одещина, вона є
певною транзитною зоною для того, щоб ці шахеди пролітали. Хоча сьогодні такий варіант якраз і був, коли транзит пролітали, але бойова робота все рівно ведеться відповідними засобами вогневого ураження. Це сили протиповітряної оборони, це мобільні вогневі групи, які у нас, до речі, навчилися вже збивати і крилаті ракети. Я тут хочу нагадати, 26 серпня, тоді саме нашим МВГ вдалося знищити дві ворожих крилатих ракети. Тому фактично кожну ночі, кожного дня лунають сигнали повітряної тривоги. На жаль, от балістика – це те, що найболючіше і те, що може і забирати життя людей, і люди мають поранення, і знищуються наші об'єкти, якщо щось не відпрацювало. Ну, балістика є балістика. Територія тимчасово окупованого Криму. Це підкреслює, що Крим в будь-якому разі треба звільняти, але перед цим провести відповідну роботу по його демілітаризації. Дякую вам величезне, пане Сергію, що ви долучилися. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку. Спасибі величезне.